Цю територію, де розташовувалась частина стародавніх Черкас, археологи мріяли дослідити не одне десятиліття, але через брак державного фінансування цього не робили. Гроші ж на проведення робіт виділив один з місцевих забудовників, який незабаром планує тут звести багатоквартирні будинки. Строки у нього тиснуть, тому науковцям дали для розкопок лише 3 місяці. Метр за метром археологи обстежують територію майбутньої забудови. Зліта вони встигли дослідити лише третину ділянки, адже артефактів тут досталь. Та у мене ось теж свинець. Пуля свинцова. І ось все. За час розкопок археологи виявили 2 прошарки часів пізнього середньовіччя та модерну – з 16 до 18 століття. За часів Речі Посполитої саме на Черкаському Подолі стояла дерев'яна козацька церква. На підтвердження тут вже знайшли чимало монет та уламків посуду того періоду. Та найголовніша знахідка – цвинтар 17 століття. Керівник експедиції Дмитро Куштан обережно розчищає подвійне поховання. Тут рештки матері та дитини. Каже, загалом з літа він виявив на цьому місці майже 100 могил. Попередні дослідження показали, що місцеву знать на цвинтарі не ховали. Переважно небіжчики були звичайними людьми. Хоча схоже, що ця жінка за статусом трохи відрізняється від решти. На ній виявили перстень. Це дуже рідкісний випадок на цьому цвинтарі. Бо більшість поховань безінвентарні, ну без прикрас, без нічого. У нас лише одне дитяче поховання було із кількома намистинками скляними. От, а це якраз поховання жінки із бронзовим перснем. Розкопки цвинтаря вже дали певні відомості для відтворення вигляду середньовічних Черкас. Більшість решток належить доволі молодим людям або дітям. Це свідчить про те, що медицина у той період була не на вищому рівні. Утім, не похованнями єдиними. Просто під час зйомок сюжету археологи знайшли уламок доволі рідкісної кахлі. Швидше за все її робили під замовлення. Мушкетер, ось лікоть, тримає мушкет на плечі, ось тулуб, широкі штани. Ось вона промальовка якраз іде оцієї кахлі. Бачите, ось десь оцього походу. Поховання, залишки будинків, посуд, інструменти. Кожен знайдений артефакт дає змогу історикам зрозуміти, як жило і виглядало середньовічне місто. Ось, наприклад, ця величезна яма у часи козацтва була складським приміщенням. Ця землянка мала досить такі великі розміри, десь 3,5 на 3,5 метри. І глибина від давньої поверхні, ну, теж десь близько 3 метрів. Дуже цікаве, тобто свідчить про побут, матеріальну культуру, населення, яке жило. Які знахідки ще приховані під землею у Черкасах, археологи можуть тільки здогадуватись. Час, відведений їм забудовником на роботи, спливає, і науковці побоюються, що унікальні артефакти скоро будуть залиті бетонними фундаментами. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.